Днями компанія Volvo повністю розсекретила середньорозмірний електричний кросовер EX60. І це перша модель марки, побудована на новій модульній платформі SPA3. Саме на ній шведи планують базувати більшість своїх автомобілів у найближчі роки. EX60 – одна з найважливіших прем'єр бренду за останній час. Не випадково сама компанія називає новинку переломною моделлю, і цього разу в цих словах справді є зміст. Минулий рік виявився для компанії непростим. Продажі автомобілів Volvo впали на 7%, а електромобілі просіли ще сильніше – відразу на 13%. На тлі цих цифр шведи переглянули стратегію прискореної електрифікації, але повністю відмовлятися від електромобілів, зрозуміло, не збираються. У це направлення вкладено занадто багато ресурсів, і новий кросовер якраз став результатом цих інвестицій. На нього покладають великі сподівання. Саме EX60 повинен допомогти змінити ситуацію і повернути інтерес до електричних моделей компанії. Тому новинка виходить в сегмент середньорозмірних кросоверів і робить це з характеристиками, які цілком здатні пошатнути позиції конкурентів. Volvo EX60 пропонуватиметься із заднім або повним приводом, обіцяє до 810 км запас ходу і підтримує підвищену потужність зарядки до 370 кВт. Крім потужних технічних характеристик, про які ми докладніше поговоримо далі у відео, Volvo робить ставку на технологічність, програмну архітектуру нового покоління і одночасно виводить на ринок позашляхову версію крос-кантрі. Кросовер вийшов досить великим за габаритами – 4803 мм завдовжки, 1899 завширшки і 1635 заввишки. Колісна база – 2970 мм. Дорожній просвіт становить 182 мм. Колеса пропонуються відразу в трьох варіантах – на 20, 21 або 22 дюйми. Кросовер може тягнути причіп масою до 2 тонн в одномоторних версіях, а двомоторні – до майже 2,5 тонн. Підвізка тут повністю незалежна. Спереду використовуються подвійні поперечні важелі, ззаду – багатоважелева схема. У стандартному виконанні автомобіль оснащується пружинною підвіскою, а для тих, хто хоче більше комфорту, передбачено опціональну адаптивну пневмопідвіску. Дизайн тут багато в чому повторює старшу модель EX90. Закрита решітка радіатора відразу дає зрозуміти – перед нами електромобіль, без жодних натяків на ДВЗ. Фірмові фари з піксельною графікою все ще відсилають до молота Тора. Сам кросовер вийшов акуратним і оптічним. Чисті лінії, мінімум зайвих деталей і той самий спокійний шведський стиль. Задні ліхтарі, як і раніше, стікають зі стійок, але тепер з цікавішою внутрішньою графікою. Також варто відзначити коефіцієнт аеродинамічного опору – 0,26, що для великого кросовера виглядає дуже гідно і впливає на економічність. Паралельно зі звичайною версією марка випускає і варіант крос-кантрі для тих, хто іноді з'їжджає з асфальту. В основі у нього є захист днища, розширені колісні арки та ексклюзивний зелений колір. Плюс пластиковий захист по нижньому периметру кузова та збільшений на 20 мм дорожній просвіт. Пневмопідвізка тут вже у стандарті та дозволяє підняти кліренс до 234 мм. Звичайно, це не позашляховик для важкого бездоріжжя, але для ґрунтовок, снігу та розбитих доріг варіант більш ніж підходящий. Цікава деталь кузова – ручки дверей. Хоча за фактом це навіть не ручки у звичному розумінні. Замість виступаючих елементів – акуратні крильця, вбудовані в лінію автомобіля, щоб профіль був гладкішим. Багато хто одразу скаже – електричні ручки – це небезпечно, і більшість брендів повертаються до класики. І матимуть рацію. На відміну від механічних замків, такі ручки залежать від живлення. Якщо машина потрапляє в аварію або повністю втрачає напругу, двері можуть просто не відчинитися. І такі випадки вже призводили до трагедій. Але Volvo не була б собою, якби не покращила безпеку системи перш ніж інтегрувати її у свій новий електрокар.
У компанії виходять із простого принципу: автомобіль повинен дозволяти пасажирам швидко і зрозуміло вибратися при аварії. І так само важливо, щоб двері без проблем можна було відчинити зовні. Усередині це вирішено просто. Один і той же важіль працює у двох режимах: легкий рух, електронне відкривання, сильніший, механічне. У стресовій ситуації людина, швидше за все, просто смикне ручку, і двері відчиняться механічно. Зовні все трохи складніше. Зазвичай автомобіль автоматично розблоковує двері під час зіткнення, але що робити, якщо живлення зникне повністю? І тому є нестандартне рішення. У EX60 встановлені відразу два перетворювачі, які живлять механізми по одному з кожного боку. Вони пов'язані між собою, і для роботи аварійних систем достатньо, щоб уцілів хоча б один, наголошують у компанії. Сам кузов нового кросовера виконаний із поєднання високоміцної сталі та алюмінієвих сплавів, але куди цікавіше інше. Це перша модель марки, в якій застосовується технологія мегалиття. Замість сотень дрібних деталей використовуються великі з переробленого алюмінію. Такий підхід дозволяє скоротити довжину зварювальних швів та загальну кількість з'єднань, а значить, спростити конструкцію та підвищити її ефективність. При цьому жорсткість кузова на кручення вища, ніж у кузовів, зібраних традиційним способом. Нова ж платформа SPA3 подається як серйозний крок уперед. Тут використовується 800-вольтова електрична архітектура, а батарея інтегрована прямо в силову структуру кузова без проміжного корпусу. За рахунок цього її вдалося зробити помітно тоншою, а заразом виграти кілька сантиметрів простору в салоні. Volvo EX60 пропонує три варіанти силових установок, позначених індексами P6, P10 та P12. Базова версія P6 – це задньопривідний електромобіль з одним двигуном на 374 сили та 480 ньютон-метрів крутного. Розгін до сотні займає 5,9 секунд. Батарея на 80 кВт-годин дозволяє проїхати до 620 км за циклом WLTP. А якщо знадобиться заряджання, то швидкий заряд потужністю до 320 кВт поповнить енергію на 305 км всього за 10 хвилин. Середня модифікація P10 вже оснащена двома моторами та повним приводом – 510 сил та 710. Ньютон-метр дозволяють розганятися до 100 км на годину за 4,6 секунд. Батарея тут трохи більша – 91 кВт-година, що дає до 660 км пробігу. Швидка зарядка підтримує до 370 кВт і за 10 хвилин можна набрати 325 км ходу. Саме на базі P10 побудовано варіант крос-кантрі. Щоправда, він має трохи гірші показники динаміки розгону 4,7 секунд і дальності ходу 640 км. На вершині знаходиться силова установка P12. Тут двомоторний повний привід видає значні 680 сил та 790 ньютон-метр. Розгін до сотні займає лише 3,9 секунд. Акумулятор вже на 117 кВт-годин забезпечує до 810 км пробігу, а зарядка потужністю 370 кВт поповнить енергію за 10 хвилин на 340 км. Максимальна швидкість всіх версій обмежена на позначці 180 км на годину. У салоні електричного кросовера все побудовано на сучасному мінімалізмі. Майже ніяких фізичних кнопок, все керується через екрани. В інтер'єрі електромобіля використано схему з двома окремими екранами. Невеликий 11- і 4-дюймовий дисплей приладів прямо під лобовим склом і великий 15-дюймовий планшет медіасистеми. Він працює на фірмовій оболонці, яка базується на Android та підтримує сервіси Google. Особливо помітно, що це перша серійна модель марки, де використовується голосовий помічник від Google. Якщо раніше до Volvo були питання щодо програмного забезпечення, то зараз компанія запевняє, що у новому кросовері все виправлено завдяки електроніці від NVIDIA та Qualcomm.
За їхніми словами, екрани стали швидше, карти завантажуються майже миттєво, голосовий помічник розуміє краще, а робота системи загалом стала плавнішою. Крім того, в салоні встановлено 28 динаміків, включаючи 4 в підголівниках, і все це частина системи Bowers & Wilkins потужністю 1820 Вт з підтримкою Dolby Atmos. У EX60 присутня ще одна нова розробка Volvo в області безпеки – мультиадаптивний ремінь безпеки, який сам підлаштовується під габарити пасажирів. Замість звичного центрального тунелю тут встановлено великий бокс-підлокітник із підстаканниками та лотками для речей, включаючи передню консоль. За рахунок довгої бази та рівної підлоги заднім пасажирам обіцяють більше простору. Багажник теж великий, стандартний об'єм – 634 літри, а якщо скласти спинки задніх крісел – 1647 літрів. Плюс є передній багажник на 85 літрів для різних дрібниць. Також разом з кросовером дебютує і система Pilot Assist Plus, яка забезпечує допомогу при керуванні на швидкості до 130 км на годину. Система бере на себе керування кермом та зміну смуги руху, дозволяючи водієві прибрати руки з керма. Автомобіль можна замовити вже зараз в країнах Західної Європи, але його виробництво стартує тільки навесні на заводі Volvo в Швеції. Поставки ж почнуться влітку, і спочатку на ринок вийдуть лише модифікації P6 та P10. Топова версія P12 з'явиться трохи пізніше. Що стосується цін, то базова версія стартує з майже 63 тисяч євро, а за максимальну комплектацію з силовою установкою P12 доведеться віддати вже майже 79 тисяч євро. Volvo повідомляє, що крос-кантрі також доступний для замовлення вже зараз. На нього ціни починаються від 69 тисяч євро. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.